Батьки, добрий день, мої любі дівчатка, хлопчики. Я дуже вас рада вітати на нашому черговому занятті з музичної, а значить і час нашого з вами музичного заняття. Тож сідаємо рівненько. Привіт, Дімочка, бачу, ти мені махаєш. Каріночка, Евелінка, Ігорьошка з мамою Танею, Саша Чапля, Олександра Щербина, бачу, Ніла. Світланочку, Ніконенко, Кирило, ой, вас так багато, Оленка, бачу, на диванчику сидить Олександр, ось написано 6 рочків, прямо і написано, так, всі посміхаємося, всі в гарному настрої, Саша Чапля бачу, так, Міланочка, всіх бачу. Тож, Валюшка також бачу тебе, да, квіточка наша золота. Тож, ми починаємо, мої любі, сідаємо рівнесенько, я просила вас сьогодні улюблену іграшку. А ну, покажіть, хто підготував яку іграшку. У мене сьогодні білий ведмедик. У мене завжди був котик, а сьогодні я вам вирішила показати ще свою одну улюблену іграшку. Такий ведмедик. Ой, у Дімочки собачка. І далі щось таке також червоненьке, м'яке. Кішка, да! Тигрось у Мілані є. Так, прекрасно. Жабки бачу. Ой, такі всі пухнастики гарненькі. Тож давайте ми разом з нашими улюбленцями, якими іграшками, привітаємося. Привітаю, і Саша Чапля також бачу. Так, поїхали. Спочатку давайте привітаємося з дівчатками, потім з хлопчиками, потім з усіма. Давайте, права ручка. Добрий день, дівчатка! Помагали, помагали! І співаємо, дівчатка! Добрий день! Так, мужчини, де мої козаки? Добрий день вам, хлопчики! Помахали, помахали, хлопчики! Дімочка, співаємо! Добрий день! Так! Любов Іванівна, ви нас чуєте? Так, я вас чую, але ви мене, о так, щось знову в нас камера, щось у нас інтернет, знову якісь технічні проблеми. Але не біда, ми будемо рухатися далі. Так, тож починаємо. На ваші численні прохання, мої любі, вам дуже сподобалася пісня, яка називається «Гарні слова». Ви мені пишете в особисті повідомлення, пишете в телеграм-канал, в ютуб-канал, пишете, щоб ми повторили цю пісню. От запису там, де ми виконували цю пісню, не збереглося. Тож я сьогодні пропоную повторити вашу улюблену пісню і мою також улюблену пісню, яка називається «Гарні слова». Давайте повторимо. Садимо напроти себе нашого улюбленця. Можливо, мама поряд, от Дімочко і мама Таня, я бачу, що є. Разом з Ігорьошкою, да, помазане, мама Танюша. Сідаємо один напроти одного і співаємо. Без музики поки що. Я, показуємо на себе, де грудочка, показуємо на себе. Я, хороша людина. Давай, Дімочка, давай, працюємо. Я, знаєте, де серденько, по серденьку гладимо. Добра дитина. Я, по горівці. Розумна голова. Всі, хто розумним себе вважає, а ну давайте, отак, ніжно. Далі. Співаєм, говорим гарні слова. Я себе люблю. Обняли себе отак за плечики. Так. І отак, і сказали, що я у себе одна, або я у себе один. Я себе люблю. Ну, а тепер хтось мамі, хтось тату, хтось поряд, а ми, в кого немає поряд рідних, свої іграшки. Давайте, пальчиком. Ти, хороша людина. Ти, по серденьку гладимо. Добра дитина. Ти, по голівці. Розумна голова. Співаєш, говориш гарні слова. Я тебе люблю. Ну що, згадали? Я думаю, всі згадали, тому що ми зовсім нещодавно виконували і співаємо з музикою. Сідаємо рівнесенько і співаємо спочатку до себе, адресуємо слова.
І Марго з нами, співаємо, Марго! Я хороша людина, я добра дитина, я розумна голова, співай, говорю гарні слова. Я тебе люблю. І бачиш, казівний. Ти хороша людина, ти добра дитина, ти розумна голова, співаєш, говориш гарні слова. Я тебе люблю. І можна поцілувати своїх улюбленців, правда? А якщо хворять мама, можна не соромитися і поцілувати один одного. Мама – синочка, бо мама – донечку, і навпаки. Молодці! Я сподіваюся, що запис сьогоднішнього заняття збережеться, в нас все буде добре, і ви хто бажати разом з нами заспівати цю дуже добру, теплу, світлу і наповнену таким дуже-дуже таким душевним теплом пісню. Ну, а зараз відкладаємо наших улюбленців, хай вони на нас дивляться, як ми будемо працювати. Мені потрібні ваші дві ручки і ваші дві ніжки. Сідаємо рівненько і зараз будемо по музиці, під музику по черзі показувати. Дивіться, ліва ручка до лівого плеча, права ручка до правого плеча. І далі ніжка, ніжка, плече, плече, ніжка, ніжка, ліво, право, ліво, право. Ліве плече, праве плече, ліва ніжка, б'ємо рукою по лівій ніжці і по правій ніжці. І ще раз. Плече, плече, ніжка, ніжка, плече, плече, ніжка, ніжка. Або так, ліво-право, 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 ліво-право. Я думаю, зараз ви всі знаєте, де ліво, де право. Але секрет в тому і унікальність цієї пісні в тому, що вона буде кожного разу прискорюватися. І нам треба не поплутати, де ліво, де право. Тож починаємо. Марго, ти знаєш цю пісню, я сподіваюся? Давайте попробуємо разом з нами. Марго, щось я тебе не бачу. Ти в нас як... О! Право, право, ліво, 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 право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Плече, плече, нога, нога. Плече, плече, нога, нога. Плече, плече, нога, нога. Плече, плече, нога, нога. І плеч. Прискорюємося. Плече, плече, нога, нога. Плече, плече, нога, нога. Ліво, право. Ліво, право. Дуже просто. Далі. Ліво, право, ліво, право. Евелінка, давай, давай, давай. Ей, і ще. Не відстає під музику. Ви
зразу реабілітувалася, молодець. Так, а Світланочка Ніконенко, ну подумай. Права рука, права рука, де права рука? А ну, о, от вона, права рука. Женечка, ну подумай, Женя, дівчинка Женя. Тимофійко, де твоя права рука? Тимофійки Іскренко, де твоя права рука? О, ось вона. А тепер увага, ліве вухо, бігом, ліве вухо. Де ліве вухо? Бігом, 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 ліве вухо. Ліве вухо, о, тільки показуємо лівою рукою. Не навхрест, а лівою рукою. О, так, ліве вухо, ліве, ліве вухо, лівою рукою. Так, а тепер праву щоку. Праву щоку. У всіх є права щока? О, так. О, Світланочка знає, де право, Ніконенко. Молодець. Так, Марго знає, молодець. Увага, покажіть мені праву брову. Брова, де права брова? В мене ось. Всіх є права брова. Да, в Саші аж дві праві брови тяпі. Да, дві гладить. О, правильно, так. Тепер поплескайте лівою рукою по лівій нозі. Лівою рукою по лівій нозі. Ліва, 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 ліва. Евелінка, Евелінка, правильно. Каріночка, молодець. Першого разу все розуміє. Олександр, Тимофій, молодець. Всі молодці. Так, Оленка. Хто там ще на Женечка? Оля, молодці, так. Ну і тепер увага, вам отаке завдання. Покажіть мені правий ніс. У нас є правий ніс, чи нема правого носа? У нас є один ніс, покажіть мені ніс. О, так, да, я хотіла вас заплутати, да, не вийшло. Знаєте ж, у нас один носик, так? Молодці, Валюшка також молодець, дякую. Так, показали мені ваші ручки. Трусили ручки, отак, трусили, так. А тепер отаку вправку виконуємо, отак, дивіться, долонька до долоньки, отак, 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 о. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає, наша пісня улюблена, да? Згадуємо, хто знає і хто не знає, можливо, хтось перший почує цю пісню. Я знаю, що вона вам сподобається. Пісня про справжню дружбу, про нас з вами, співаємо. Так, а ну, показали мені ручки. Зараз будемо плескати. Плескаємо! Вгору ручки підняли і плескаємо! Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскраві стає. Страшні друзі поруч радості турбі. Дарувати радість посіхай тобі. Увага! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Позвиті до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонце й небо всім навколо посміхни, радістю своєю світу поділи. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, Боже, для тебе свято. Руки вгору! І поєднує на наших заняттях нас музика, тому що всі люблять музику, так?
Я сподіваюся, що всі, хто зараз тут, всі люблять музику, і ваше серденько, ваше тіло відгукується на музику. Тож я дуже рада, що ми сьогодні і з нашими улюбленцями трішечки погралися в гру, заспівали пісеньку «Гарні слова», повторили «Де ліво, де право» під музику і заспівали добру, і позитивну, і оптимістичну пісню «Дружбу». Якщо комусь хочеться співати, не соромтеся, співайте, де б ви не знаходилися, чи в будинку, чи десь на вулиці, де б вам хочеться співати, співайте, не соромтеся. Це дуже-дуже-дуже хороша, така хороша ідея співати. Це завжди позбавить вас від дуже багатьох проблем. Тож співаємо. Ну, а нам, мої любі дітки і хлопчики, і дівчатка, час уже прощатися. Беремо наших улюбленців. Тимофійчика, ну покажи свого улюблені, Тимофійчик Іскренко, покажи, хто в тебе. Хто там в тебе такий? А ну, шукай. Так, Дімочка, ой, Дімочки щось таке велике, якась іграшка коричнево-біла. Так, бачу. Так, і давайте, о, бачу, телефон, да. О, в кого своя іграшка? І давайте заспіваємо зараз наше традиційне до побачення. Давай, згадаємо. Увага! Спочатку дівчатка з улюбленцями співають, потім хлопчики. Так, давайте, мої хороші. Евелінка, сідай, бо ти вже зовсім лягла. Я хочу бачити твої оченята. До побачення. Дівчатка, до побачення. До побачення. Мужчини, йдете! До побачення. Вам, хлопці, До побачення. І Дімочка, давайте разом! До побачення. До побачення. Дякую вам, мої хороші, дякую, що ви були разом з нами. Дякую за ваші яскраві посмішки, за ваші щирі посмішки. Я дуже рада, що музика розбудила вас такі хороші, добрі почуття. І я вас з нетерпінням буду чекати у четвер. Підготуйте, будь ласка, хустинку, ми будемо грати в дуже чудову гру. Забігаючи наперед, вам скажу. Тож до четверга, мої любі, бережіть себе, будьте здорові і до нової зустрічі у четвер. Па-па!